От чи ти готовий за $3000 відкинути повністю все і просто бути обличчям в радіостанції? Гроші можна заробляти всюди. Твій найбільший гонорар за роботу ведучого. В Тернополі ти на радіо великих грошей не заробиш. Весілля геїв. Дорожче коштує? Притула. Махно, Аладдін, Ігор Певник. Візити в Росію, в окупований Крим. Ти як ведучий, як шоумен. Їздив, не їздив. 6 гривень 50 копійок за одну годину ефіру. Яку нішу ти би рекомендував таки брати, розробляти з точки зору грошей? От від чого люди кайфують на весіллі від ведучого? Дорогі друзі, мої щирі вітання, передача «Своя справа». Сергій Дідух. А також Ігор Костюк. І сьогодні у нас, друзі, новий, другий випуск. І у нас супергість Сергій Фаля. Сергій Фалендиш. Шоумен, ведучий, діджей, МС. Розпочинав свою творчу кар'єру із роботи на радіо разом із Сергієм Притулою та Ігорем Пелихом. Вважає себе кращим ведучим України із 15-річним досвідом. Знає, що таке працювати за 6,5 гривень в годину. Веселий та позитивний, місцями непередбачуваний. Відомо, що любить гучно відпочивати, невідомо коли він це робить, адже працює 24/7. Привіт! Привіт усім! Радий бути в гостях моїх хороших знайомих. Коротка підводка. Сергій Фалендиш. Як говорить Google, ведучий, тамада, шоумен, радіоведучий. Але це говорить Google. Що говорить Сергій? Хто ти сьогодні в бізнесі? Так, я ведучий, але не тамада. Я ведучий різноманітних заходів, весілля, корпоративи, дні народження, одним словом, працюю там, де є хоча б одна розетка. Ось. Де можна підключитися. Вимога. Ось так от. Будь-якому куточку світу, де є хоча б одна розетка. Ось. Діджей. То зараз типа рубрика «Хвали мене, Губонька», да? Ну, ти маєш можливість зараз себе нахвалити. Взагалі, скажу так, я просто як двері, я люблю працювати з людьми. Я по професії взагалі психолог практичний, мав можливість працювати і в школі, з шкільних років грав в КВН, ось, який потім переріс і студентський КВН, і на телебаченні мав можливість засвітитися в вищій українській лізі КВН, де був ведучий Олександр Масляков. Ось, ну, в мене великий послужний список. Так. Якщо коротко, так. Власна справа чи класна робота? Скажу так, я неодноразово працював на когось. Ось, в мене взагалі робота така пов'язана, що я працюю, мене заказують, грубо кажучи, я працюю. Ніколи не працював на роботі, яка мені не по душі. Ось. Тобто я стараюся працювати там, де приносить мені в першу чергу задоволення, моральне, духовне, ну і, звичайно, фінансове. Це можна сказати, що це є твоя справа, власна справа. От, і з цього питання, скільки ти днів в тиждень можеш зробити собі повністю вихідними? Ну дивись, Сергій, я можу працювати як кожного дня. Це все залежить від заказчиків. Замовляйте. Я можу працювати і 3 рази на день. Ось. Бували, ні, справді, бували такі моменти, що працював там на одній локації, потім швиденько перебирався, їхав на іншу локацію працювати з мікрофоном. Далі їхав там в нічні клуби, бо працюю ще, крім того, діджеєм. Ось так от. Тому в мене там за день могли бути 3-4 різних роботи. Ось так. Для молодих глядачів, підписників, так. Людей, які, можливо, тільки починають якусь свою справу. 2020 рік дуже буде непростий, вже непростий через епідемії, коронавіруси. Яку нішу ти би рекомендував таки брати, розробляти з точки зору грошей, щоб прожити гарно наступний рік, другий? Ну, знову ж таки, як говорять мої хороші знайомі,
Гроші треба тримати в різних кошиках. Яйця треба тримати в різних кошиках. І це правда, тому не зациклюйтесь на одній роботі. Краще, якщо у вас одна робота йде добре, стабільно, старайтеся розвивати ще якийсь один напрямок, який не пов'язаний з твоєю, грубо кажучи, основною роботою. Можливо, той напрямок там згодом стане так само основним. От робота ведучого, наприклад, піде на... твій рекорд, найбільший гонорар. Тобто, що вдалося заробити в Україні, твій найбільший гонорар за роботу ведучого? Мій найбільший гонорар – це 1500 доларів. Це за одну скільки роботу. Часу це було? Це новорічна, скажу так, це новорічна ніч, Буковель, Карпати. Я працював з 10-ї години вечора і до 3-ї ночі. Ось. Маю таке цікаве питання. Знаєш, що ти був радіоведучим 5 так, років при тому. Так. Це великий термін. Скільки тобі має заплатити радіо, щоб ти повернувся в цю сферу і пробув тільки займаючись радіоведучим? Сергій, я тобі скажу так. Взагалі, радіо, радіоведучий, ця от робота, це була моя дитяча мрія. Я просинався, включав радіо, це були, як то кажуть, вихід 90-ті. Я дуже любив слухати. Не було, що включити. Так, так, тим більше, не було, що зараз включити. Ну, тоді було включити. Всі слухали радіо. Радіо Тернопіль, це 106.1, одне із перших радіостанцій, яке появилося на теренах Тернопільської області, де працювали зараз всім відомі там ведучі, Притула, Махно, Аладдін, Ігор Пелих. Я просто, от Ігор Пелих, це взагалі був моїм ідеалом. Добрий дядько Пелих. А такого сам на себе в зеркало дивлюся, думаю, просто концентрація доброти. Ігор, вам доводилося мріяти бути таким, як ніндзя і ходити по стінах? Я або навіть бігати по стінах? Я взагалі багато не п'ю. Сказав, як відрізав. Я просто торчав від того, як він веде. Просто кльово і весело. Радіо – це для душі, для грошей там менше. Ні-ні, я скажу, от, це була моя дитяча мрія, я йшов до цієї мети дуже довго, десь після того, як я працював на радіо ТОН, до радіо Тернопіль. Це була шкільна програма. Одного разу до мене прийшов мій завуч по виховній роботі в школі, 22-й, де я вчився, каже: от Радіотон організовує таку програму, яка називається «Шкільний меридіан», і кожна школа може висунути свого ведучого, який буде розказувати раз в місяць про новини школи своєї. Ось, це була мій перший досвід на радіо. Прямий ефір, все, я готував, цілий тиждень писав, мав там 5 хвилин в місяць, аби розказати про життя школи. Це був мій перший такий хороший досвід. Потім я проходив кастинги на радіо Тернопіль, пройшов навіть, якось так склалося, що я, знаєте, як то кажуть, йшов і зупинився. Хто от, на секундочку проб'ю, хто проводив ті кастинги на радіо? Це якісь топові ведучі, чи це просто адміністратори? Там були люди, які ведучими були. Лена Лайко, Лена Науменко. Привіт вам, якщо ви зараз дивитеся. І дякую вам за те, що повірили в мене. Ось так от. Нас було, до речі, 4 людей, які пройшли той кастинг, який і надалі дав змогу працювати на радіо Тернопіль. Була ситуація якраз тоді Сірий, Притула, там ще багато, декілька ведучих хотіли розвиватися, їхати в інші міста, саме в Київ працювати. І сталася така нагода, що радіо Тернопіль треба було міняти ведучих. Тобто не то, що міняти, а додавати, тому що не ставало ведучих. Це було дуже модно в ті часи бути ведучим. Тебе всі слухали. Той час. Так. Пелих, нас 4 чоловік пройшли кастинг. Ми, до речі, Віталій Котельний, який є в варіатах, варіати шоу, Влад Волошин, він зараз бренд-войс там чуть не всіх телебачень України. Ну і далі він працює на Русском радіо Україна. Сергій Сенів, він зараз в Канаді. І я.
Тобто нас четверо чоловік, які пройшли кастинг. Ми ще 3 місяці разом з іншими ведучими, я і з Притулою мав можливість бути на ефірах, і з іншими ведучими, які вже на той час працювали на радіо, проводити спільні ефіри. І в перед новорічну ніч нам наша директриса сказала: «Все, ви пройшли кастинг, ви пройшли той тест на випробовування, ось, і все, ви тепер вже є повноцінні радіоведучі». І нам навіть тоді заплатили зарплату. Я не буду говорити, це я получав в 2004 році, якщо не помиляюся, 6 гривень 50 копійок за 1 годину ефіру. Тобто була у нас погодинна оплата на радіо. Потім з часом зарплата росла, я вже получав 7,50. Це було серйозно. Ну, 2004 рік це був 5 гривень долар. Тобто, але знову ж таки, тут не розходилося в грошах. Це була моя дитяча мрія. Я хотів бути ведучим. І я розумів, що я в Тернополі не зароблю великих грошей. Період 2005-2010 роки почали з'являтися мережеві радіостанції. Ось, з Києва. Вони почали викуповувати тернопільські хвилі. Угу. Ось. І конкуренція була невиносима. Скажу так, в Тернополі ти на радіо великих грошей не заробиш. Це в більшому обсязі це є хобі. Це робота для душі. Ось так от. За все, якщо б, наприклад, появилася якась команда людей, сказала: «Сергій, давай зробимо тернопільську радіостанцію. Працюємо 24/7, робимо». Скажу так, я думаю, ти як маєш відношення трохи до місцевого самоврядування, ти знаєш, скільки коштує хвиля. Ось це дуже найдорожче, що є в радіостанції, це хвиля. От, FM. Так, ну, наприклад, є інвестор, дрібний, великий олігарх, який готовий проплатити, але потрібна команда людей, яка буде витрачати свій час в першу чергу. Друге питання. Не стільки багато хвиль залишилося на тому діапазоні. От чи ти готовий за $3000 відкинути повністю все і просто бути обличчям в радіостанції? Я тобі скажу так, ніхто тобі не запропонує в Тернополі $3000, аби ти був обличчям і чи, ну, працював на радіо. Немає в Тернополі таких зарплат. Друзі, наше традиційне питання про MLM, мережевий маркетинг. Сергій, з точки зору бізнесу, є гроші, варто займатися, не варто, як один з основних напрямків чи додаткових? Твоє ставлення. Ігор, варто займатися MLM-бізнесом, скажи, будь ласка. Моя особиста думка, що варто, але є думки різні, тому наша задача, щоб дати рекомендації. Я тобі скажу одне. Мавродій, МММ, дуже спортив довіру до MLM-бізнесу. Ось так от. І дуже багато різноманітних хайпів, не буду перечислювати, тому що їх за ті останні роки було дуже багато. Люди зневірилися в MLM-бізнесі. Хоча взяти, до прикладу, Верховну Раду, Україну, держава, президент, прем'єр-міністри, депутати, населення. Знову ж таки, це все є піраміда. І є доброякісна піраміда, є злоякісна піраміда. З точки зору диверсифікації для людей, які шукають, де заробити грошей, розглядати пропозиції мережевих компаній, не розглядати? Ну, у мене є гіркий досвід, отак тобі скажу. Я собі заручився, що я в MLM, в хайпових проєктах більше не буду брати участі взагалі. Що мене там будуть запрошувати чи не будуть запрошувати. Хочу в якийсь хайп залізти, я залізу, але нікого не запрошую. Ось так. У мене зараз отака от моя позиція. Якщо хочеш кудись залізти, залазиш сам, нікого не запрошуєш. Реально, антирекомендація. Компанія, з якою ти б ніколи не працював ні за які гроші. Щоб розуміти, ну, наприклад, я б ніколи не працював там в Сбербанк Росії. Тобто в цій компанії я б не підтримую. Працював. Ні, підтримую. Твоя от компанія, діюча на сьогодні, типу, антирекомендація, що ти б ніколи з нею би не працював. Газпром.
Газпром. Хоча б я не проти мати 1% акцій цієї компанії. Так проти чи не проти? Ну дивися, я зараз не цікавлюся там MLM-компаніями. Це хоча може бути є, стандартно. Хоча, от, до прикладу, я от зараз там сплачую страховку, да? От, є там страхові компанії, відомі на весь світ і так далі. Ось, не буду оголошувати, бо це реклама. Ми не зарегульовані, так. Можемо рекламувати, можемо антирекламувати. MetLife, грубо кажучи. Я розумію, що зараз в Україні проблема з пенсійним фондом. Не знаю, скільки там ще той пенсійний фонд протримається, чи взагалі, я знаю, що є якісь великі там борги в пенсійному фонді і так далі. Пенсійний дефіцит. От, пенсійний дефіцит, так? Грошей. Ось. І тому хай це я собі поставив за мету, що це буде на коли я вийду на пенсію, не знаю, чи я там її буду отримувати, це для мене буде невеликий бонус з страхової компанії. І 1% від Газпрому. Що б ти обрав для себе? Знати досконало англійську мову чи 10 тисяч доларів? От зараз. Дуже цікаве питання і звертаюся до всіх, хто зараз дивиться нашу передачу, особливо для дошколярів. Вчіть англійську мову, вчіть, повірте, вона вам, звичайно, що потім в майбутньому знадобиться ось, і пригодиться в житті. Англійська мова – це найрозповсюдженіша мова світу. Нею спілкуються усі, як в Азії, так і на різних континентах. Тому я би обрав, певно, що знання англійської мови. Про світ, про подорожі. Постійно так. Зараз є дискусія якраз в шоу-бізнесі, візити в Росію, в окупований Крим. Ти як ведучий, як шоумен, їздив, не їздив, твоя позиція щодо цього? Скажу так, я в Криму був до анексії Криму, тоді, коли ще Крим був українським. Тобто не... Ми зараз ще спитаємо, чи Крим, але давай. Крим – це Україна. Так. Я не буду, як то кажуть, від цього питання відсторонюватися. Так, ні. Крим наш. Наш – це український, маю на увазі. Ось. Хоча я вам скажу одне, що я був в 2011-му, потім був у 2012-му роках в Криму, і я бачив, як, не знаю, мабуть, окупанти, росіяни. Потрохи йшла. Потрохи йшла пропаганда. Не то, що потрохи, там йшла пропаганда, тобто, Криму. Що Крим – це Росія і так далі. Ну, зараз запрошують от в Крим, може, якісь молодята провести весілля? Якісь Я би і не поїхав. Самі розумієте, що... Чому? От, до речі, може би, розумієш, якби я би поїхав, я, певно, і би не вернувся. Тому що, знову ж таки, я в себе, я є проросійський. Чи як сказати? Напевно, що анти. На цей момент ми... Я є проукраїнський. Тобто, в мене чітка українська позиція. Тобто, що на Донбасі ми воюємо не з собою, а воюємо з загарбником. І загарбник – це є Росія. Ось. І та ж сама ситуація з Кримом. Крим загарбаний, він є окупований. Тому в мене чітка позиція. Поки така ситуація, тобто... Співаки, ведучі, які туди їздять, і до них виникає зразу антипатія. Це правильно, з твоєї думки? Чи бо є ж люди, які, наприклад, кажуть, це бізнес, ми поїхали, заробили. От. Я знаю, що зараз дуже багато і співаків обходять цей момент. До прикладу, якщо вони там їдуть працювати на якомусь корпоративі, тобто корпоратив, якщо тобто для росіян, грубо кажучи, так? Я знаю, що вони їдуть не в Крим, а їдуть там в Монако, Францію, десь там в Італію. І працюють там для росіян. Тобто їх там, туди росіяни там запрошують, там ті олігархи, грубо кажучи. Я не знаю, я, чесно кажучи, проти того, чітка позиція для всіх. Не тільки там для музикантів, чи для когось інших. Тобто, якщо ти працював в Криму, вже анексованому, значить, відповідай за це. Ось так от.
Тому я, в мене чітка позиція. Окей. Почули Сергія Фалендиша з точки зору Криму, з точки зору бізнесу на окупованих територіях. Весілля геїв дорожче коштує? Чи так само? Як чесно кажучи, знову ж таки, в мене цікаве запитання, чесно кажучи. Я ніколи не вів весілля геїв і лесбіянок. Ось, ну, у нас просто це по закону, ну, взагалі, закон не позволяє. Ну, в Монако можна. Так. Я до них відношуся як до простих людей. Тобто, ну, не знаю, хтось говорить, що це хвороба, у когось це слабість. Знову ж таки, вони такі самі люди, як і всі. Ну, є якісь відхилення, знову ж таки, не любить він дівчат і все, ну, що зробиш? Ось. Ну, коротше, звертається до тебе, але я би... пара, каже Сергій Батькович, розкажіть розцінки, от нам... Знову ж таки, ну, не знаю. Але це був би хороший досвід, я впевнений, проведення отакої такого нетрадиційного весілля. Я би не відмовився. Провести. Фаля би не відмовився. Не відмовився провести ось весілля. Тернопіль. Місто можливостей чи місто перешкод? Тому що кожен, зразу уточнюючи, кожен бізнесмен десь себе масштабує і є думка і антидумка того, що в Тернополі десь ти можеш на чомусь застрягнути, хоча дехто використовує Тернопіль як постійне місце для ведення бізнесу. Я зрозумів. Думка. Тернопіль – місто можливостей. Я впевнений на 100%. Не працює та людина, яка нічого не робить. Ось, якщо ти щось будеш робити, ти будеш мати з цього якісь доходи, будеш мати якісь щось. В Тернополі є багато можливостей. Всі говорять, що звичайно, що якщо там порівняти Київ, там чи Львів, чи інше Одеса, де місто мільйонники, там більші можливості. Але я знову ж таки говорю про те, що в Тернополі не менш можливості, ніж в інших містах. Містах, які мають там 200, 300, 400 тисяч. Якщо б ти мав можливість повернутися в минуле, допустимо, ти на першому курсі, і сказати всього лише 5 слів собі. 5 слів. От, які б вони були? Купляй біткоін. Ти дивився в нашу передачу. Купляй біткоін. Це навіть коротше. Він не бачив попередньої передачі, але так вийшло. Ну, скажу так, знаєте, на рахунок біткоїна і на рахунок навіть тих самих акцій. До речі, в мене, мого брата, знайомий, купив в 2000-х роках акції Google. Ось. Вони тоді коштували, він щось тоді на $500 купив акцій. Тоді щось було дуже багато тих акцій. Ну і зараз він мільйонер. Ось так. Але знову ж таки... Суто через акції, тобто так. Ріст ціни. То, та ж сама ситуація із біткоїном, який коштував по 12 центів, а зараз коштує там близько $10,000. Можливо, щось ще появиться таке, тому ніколи не бійтеся щось нового. Друзі, про дію і про можливості. У нас традиційно є до вас дуже класна пропозиція. В коментарі ви пишете питаннячка до Сергія Фалендиша, як ведучого, як шоумена, що би вас цікавило, про що ми не встигли чи просто не знали цього, щоб поговорити. А Сергій вибирає когось із вас і веде на каву, ділиться своїм досвідом. Пишіть коментарі, буде, думаю, цікаво поспілкуватися. Мені є що розказати людям, можливо, і вислухати. Все-таки я ж психолог. Є багато людей, які мріють просто стати ведучим,
можливо, в перспективі перейти на телебачення і рухатись в цьому напрямку. Але, мабуть, я, як для більшості, вони не знають, з чого почати. Як це має все відбуватись? Порадь. Від чого люди кайфують на весіллі від ведучого? Від того, як він спілкується, от задали запитання, він зразу відповів. Він не думає, не екає, не бекає, не щось там. То те, що поє... Да, стендап. Тобто найкраще на весіллі заходить стендап. Питання, відповідь, швидка відповідь. Ось. І чітка відповідь, яка зайде усім, а не тільки тобі, грубо кажучи. Окей, це відповідь десь треба навчитися. Є людина, в кавені не була. Ну, знову ж таки, до чого я веду? Я веду до того, що в мене моя от кар'єра ведучого йшла якось поступово, так по сходинках. Школа, кавен, театр, мікрофон. Потім був університет, знову ж таки, мікрофон. Я був культоргом своєї групи, а згодом і факультету. Культорг – це людина, яка організовувала всі заходи на факультеті. Ось. Потім, не знаю, там, потім згодом почалися в мене і саме вже робота ведучого. Хоча до цього я йшов дуже довго, повірте. Це не то, що я от захотів стати ведучим, і я став тим ведучим. Зараз дуже багато є різноманітних школи ведучих. Вони коштують немалі гроші, тому що приїжджають дорогі спікери, люди, на яких там деякі ведучі моляться, і я на деяких так само молюся. На кого? Хто? От реально топ-ведучі України. Топ-ведучий України Сергій Фаля, звичайно, що після Сергія. Дуже багато є ведучих, за якими я спостерігаю і, можливо, навіть трішки там приймаю від них досвіду. Тому що вік вчись, вік працюй, як от є прислів'я. Тобто людина, яка завжди вдосконалюється, це є успішна професійна людина. Враховуючи зараз тотальним фактично таким наповненням ринку різними курсами, школами, твоя рекомендація і антирекомендація, адже є, напевно, що курси, про які є негативні відгуки, чи, можливо, чи всі класні? Ну, не знаю. Зараз популярно онлайн-курси, так, проходити. В Україні є дві школи, які би я би там рекомендував вам пройти. Я не проходив жодної, але рекомендую як для початківців. Це «Фабрика ведучих», мої франківські друзі організували, і є «Академія ведучих». Це в Вінниці Саша Теренчук її організував. Знаю, що є ще в Хмельницькому прокачка ведучих. Ведучі роблять мозгові штурми, збираються, думають нові конкурси, передумують, роблять на новітній лад конкурси і так далі. Тому відвідуйте мастер-класи МК, так от називаються вони. Відвідуйте школи, вчіться. Що точно не робити? Тобто, от, можливо, ти десь в своєму досвіді не... на щось потратив час, зреалізував, а результат нікуди не зазнаватися. Бути простими, йти до своєї мети. Повірте, робота ведучого може з'явитися дуже так зненацька. Тебе зірочка засвічується, і ти більше нікому не потрібен, повірте. Ось. Є різні напрямки ведучих. Не знаю. Я, чесно кажучи, я веду до того, що будьте самим собою. Розвивайте свою родзинку. Робіть щось таке, що не роблять інші. І за це вас полюблять.